стукає в двері, я кажу, Зіна, хто стукає? Ну, Коля мені дзвонив, бо я був на спектаклі, а Коля дзвонив. А тоді ж таки стукає. А тоді почали дергати ручку. Зіна пішла. А вона каже, куди пішла? До дверей пішла. А Зіна у вас була? Вона пішла пограти у карти. Ну, карти грали. Ти пішов десь через там. Ми її позвали, вона прийшла. І Зіна пішла і каже, хто там, що вам треба? Самвел. Самвела нема вдома. У мене до Юги є бізнес-проєкт. Бізнес-проєкт? Бізнес-проєкт, так. Баба каже. Ну все, і все. Зіна прийшла сюди і далі сидимо. А вона ж стука в двері. Кажу, Зіна, стукай, пішли б двох. Ми пішли б двох туди. І бізнес-проєкт. Да, а Зіна ще, Зіна ще закрила. Вона там не одна. Зіна закрила на троє. Ну розказуйте ви, розказуйте. Та нехай, Надя, далі, каже, вона не одна. Кажи далі, Надя. І вона ж, а Зіна ж каже, що ви хочете? А вона якось так, знаєш, так якось завлибалась, що сказати, тоді завлибалася, а там хто шепче їй. Ну, хтось, так, каже, ви відкрили двері? Ні. А вона ж вона сказала тоді, та ми хочемо на счет квартиру, там десь на Мурманській. Ну, що це таке молола. І там ще хтось з нею був. А я кажу... Це так, може продавати квартиру чи що? Ну, не знаю. Ні. Я кажу так, папа. Щось з тобою якийсь бізнес. Ну, якщо на счет квартири на Мурманській, ну, це може якусь квартиру чоловік хоче продати. Ну, там на Мурманській, там. А тоді щось вона так заліпала. Так, кажу, будете стукати, ми щас визвемо поліцію. Коли Тетяна Васильівна влітала. Так! Щас визвемо поліцію! І все. І ми прийшли, вони перестали стукати. Прийшли, сіли, вони ще дергали. Ну, стукали довго. Дергали довго. Довго стукали. Якого хера? От як ідіотки. І шорхали, якого... і шорхали довго. Та треба було визвати поліцію. Треба було позвонити поліцію. А чого ви довго думали? Треба було визвати. Його нема. А з ким ти будеш бізнес от це собирати? Ну так, що ти дергаєш? Ну, що ти дергаєш? Це жалко, що мене не було. От жалко, як дернув би, що вона, блядь, п'ятки поблискотіли. Ні, ну що за люди? От это... То одні ходили, то другі, то продай квартиру. При я нічим займатися, нікому продавати нічого не буду. Ні дома, ні квартири, ні кофе, ні ще щось. Не треба ходити ко мені в квартири, на роботи. Можна з ним увидіться, треба, у мене проблема. Не, так, як Коля. Не ходіть. Ніяких проблем нічиєте я рішати не собираюсь. А ти розрішаєш вже посідали на... Чому я розрішаю? Ага. Де я розрішаю? Да. Ну, якщо люди безпардонні, що значить розрішаю? Позволяю, що вони приходять. Паче, Колі... як я позволяю? До Колі не приходять. А як я позволяю? Ну, а що до Колі? Ну, а як я позволяю? Не знаю, як. І я не знаю. Пану... До тебе прийшли в квартиру, не до мене. Дома, здравствуйте. Ну, до тебе. При... Самвела, не тебе. Да, Самвела, що тут не треба шукати. Самвел себе вдома живе. Йому сказано було, чи їй, що його немає. А який бізнес-проект? До кого? До мене. Він мені нужен, твій бізнес-проект. Ну таке, позволяєш. Яким образом я позволяю? Не знаю. Ну і я не знаю. Ну, не знаєш, тоді не мандякай. Ну до Колі. Больна. До Колі куди будуть іти? Де батьки живуть, ворота стукати чи що? Да. Та й раніше до його не йшли, був у квартирі в своїй. Ну куди до Колі будуть іти? Нікуди. От іменно. Його що нема куди, там батьки, там... Ну хто туди буде йти? Тебе. Для чого? Так. Який бізнес-проект? Бізнес-проект пишіть в Інстаграм. Я вас там пошлю нахер, да і все. Не треба іскати зі мною встріч. Мені все одно, де вас посилати нахер. Чи тут, чи там. Тебе мало проблем, ще приходять, так чорті що мали. Чорті що мали. Сказали. Ну так треба було розпитати, чого ви не розпитали. Який бізнес-проєкт? Чого ви не спитали? Позвони до Зіни, Зіна тобі скаже. Вони знаю. Зразу знаю балакали. А потім а ну, Надя підійшла, Зіну. Потім я підійшла. Уже не видержала, бо дергають. Я розказала те, що було. Ось зараз набери, ти, от ти сам спроси, тобі Зіна скаже. Вона спокійно балака, тихенько. Я зайшла вже третя. Сразу Зіна, Надя, тоді я підійшла. І вони ж бачать, що в мене одна тут я. Три голоса, розумієш? Зіна! Зін, а ну розкажіть Самвелові, що ви казали. Розкажіть Самвелові. А, я все скажу. Давай. Підійшла до дверей, та вона каже. Я говорю, хто там? А вона мені відповідає. Самвел слухає, да? Да, Зіна слухає. А вона мені відповідає. Самвел, тільки тихо каже, знаєш, таким протягненим этим голосом. А я говорю, а Самвела нету. А вона говорить, ой, Самвел, мені треба з тобою поговорити, я хочу от це, відкрити...
бізнес-проект. Як вона сказала? Бізнес-проект. Бізнес пропозиції. Іначе молоть потім. Чорті що, ти розумієш? Ну що, що чорті що? Ну от це за бізнес-план, а потім вони там шушукаються і верняка, і ще сміється. І це, я вже зок підняла голову, мені ж не видно, воно ж високо той ледок. А потім подивилася, нікого не видно там. А вони з боку тут, знаєш, де 59-та і 60-та квартира, ото в тому голочку стояли. Ну вона була не одна. Угу. І що ще вона казала? А більше нічого. Ми потім, вона ж за ручку брала, трохтіла і стукала отак. Знаєш, не громко стукала, ну стукали у двері. Ну, ми вже потім не підходили. Який бізнес-проєкт, який... А що квартира на Мурманська, щось каже Надя? А, і вона щось там почала щось казати, я навіть не поняла, чи вони між собою, чи що. А Мурманська це ж ось за дітським садиком вулиця. Що вона там плела? Ну, ти знаєш, мені таке впечатлення, що вона не трезва. Ну, це ж якась, може, така і єсть, приперлась. Да. Там вона з кимось розмовляла, що хотілося. Ну, я поняв, так. Да. Ну, то на, жалко, що мене не було. І я чула, як вона. Так, ти знаєш, Самбел, так нам страшно стало. Я взагалі в шокі була від того, що... І Тетяна Васильівна каже, рухи, вона каже, я боюсь. Я кажу, нікому. Я боюся. Я сама в домі і нікому не відкриваю двері. Хто б мені не дзвонив там за дверима? Ну, я поняв. Добре, Зін. От це побормотали, ми навіть там пошушукались, вони ще сміялися там, погутіли. Ну, ми вже не підходили, Надя Хайовська. Ну, то якісь ідіотки, розумієш, якісь ідіоти прийшли. Ну, що це, ти розумієш, медленно так отак шушує, я думаю, чи п'яна. Це ж, блядь, зрителі такі. Вони поняли, що я не одна, а представь, якщо б я була одна. Ну і що, не відкривай. Вони шукаються там. А що ти там? Ну визивати поліцію треба, а що ти не визвав? Спокійної ночки. Алло, дякую. Хорошо, і вам тоді. О, Господи, добре, давай. Задурена. Ноч на дворі бізнес прийшла. Чорті що мали. Так що ще перешептуються там. О. Да. Ой, такі перелякані, господі. Хай шепчуться, хай ходять, що вам. Повсирались. Прям там. Ідіть на Яворницького 5589, туди постучіть мені. Я вам розкажу бізнес-проєкт, прям з порога. Прям з порога бізнес-план розкажу. То дзвонять, та, блядь, мужа застала з любовницею, пішла в АТБ, прийшла, то їй, блядь, хуй дрочить. Щось, хтось йому там щось, о. Та дзвоните, все, до свидання. Мені чужі проблеми рішати не собираюся. Ніякий бізнес-план, ні херани, денег в долг, під сраку коленами, все. До свидання. Нет, милиция, объясняйте, что вы тут делаете. Как будто милиции рассказывают бизнес-планы. Замерзли, не можу відкрити. Мороз. Який мороз? Мороз, мабуть. А хто їм стучав, я не поняв, що вони перелякані. Стучали, хтось дергав. Тобі треба було, а ти рядом був, вона прийшов би. Ні, я на мойці був, машину дав. Баби чи з мужиком, вони кажуть? Я не знаю, сказали, що якісь жінки приходили, що якийсь бізнес чи щось. Навіть не було вдома. А, вони як перелякані. Та ця була як Зіна. Ось зараз включай камеру, спитаєш. Ти ще спитає, яка правда. Вона, я кажу, Коля, а що Коля казав? Що? А вона ж не чує. А Надя дивилась трансляцію твою. Вона каже, а що Коля?
А що, Коля? Ну, кажу, зараз нічого кажу, а тобі ну не треба. Ну, зараз включай, запишеш відео. Ви це розказували, що воно таке добре. Ну, так у людей вийшло. Ви так мені на лаві це розказували. Підожди, що я думав, боже, посадки не вмію робити. Чуєш, так на пряник туди йде. Всього 500 грам кефіру, 2 стакани сахару, 4 ложки масла растительного, 1 чайна ложка соди. Без сливочного, ще й на соді. Ну так пряник, а пряник. І потім будемо їсти соду чути. Ні, соду не буде чути. А пряник, а сода гаситься, що ти будеш чути. Так можна розрихлити. А сироп, і сироп вариться, можна розрихлити. Я б вмісто соди додавала. А це то, що типу глазурь зверху. Так. Оці такі, що можна чоловічка виробити. Ну що хочеш, можна, як руляшки, я стаканом. Ну такі можна зробити. Я стаканом далі. Це як це яке овсяне? Ну чого б, ні. А як, ото медовий, як обидно, ото з білої такої помадкою? Так, да, ось ось. Чи ото такі, знаєш, кругляшки, що кругляшки. Стаканом, такі дубові, потім убити можна? Ні, вони м'ягенькі, ні. Та це таке гімно, це таке. Ні, туди ванілічки. Та це таке, ти робиш колгоспний варіант. Ну так, он диви. Та ну де, це я це поняв, таке, знаєш, як ото ти пекла, такі як стаканчиком видавлюєш, а не як пряники, ото що батько любить. Ні, а нас пряники, м'ягенькі пряники. Ти нападайте на Надю. Ти не поняв, чого. От Маріна давала вкусний рецепт. Готові такі. Був красивий рецепт там. Подожди, саме, научись слушати людей. Новогодні пряники. Ну, спечи по Маринину рецепту. Вони такі, як раніше були. Просто їх можна буде зверху глазурі покрити. Маріна давала хороший рецепт там був якийсь. Ну, вона не хоче свій. Не колхозні рецепти. Не колхозні рецепти, що ти спрашуєш? У Маріни ж там... Вона тільки з Ютубі надивиться. Маріна, ж розумієш, вона вичитала десь і прислала. Ні, Маріна давала із записної книжки її мами. Ой, да, саме. Вона прям показувала. Вона принесла книжку свою. У сраку немає вже книжки. Закадавий київський торт зробити. Не, ніколи, не буде ніколи. Скоро Новий рік. Я представляю, який там київський торт. І теж його не буде. Хай Маріна приїжджає, робить київський торт. Вже не буде його. Так, звісно, вона не буде його робити. Вона не вміє робити київський торт. Попробуй зробити. Там технологія. Отака, блядь, зараза. Я дома. Там технологія, Коль, сумасшедша київського торта. Вона не зробила. Там сушити його треба 2,5 часа. Технологія сумасшедша. Я думаю, Надя вміє. Там 7 білків. Там 7 білків. Ага. 7 білків, прям. Я дома спеціально спекла корж, щоб получився, висушила. Ну чого ти не показала? Де корж? А ти чого ти мене не попросив, що покажи? Ну це будемо 3 часа його ділити, то це буде дивитися. Ну так дивити. Яка різниця? Надя сказала, що не вміє робити. Чуєш, 2,5 часа один корж. Ти представляєш, 2,5 часа один корж. Ладно, ви його зділите, поставите на стол. Так треба 2 коржа, це 5 часов пекти. Ні, підожди, Самвел, а я ж тобі казала, один корж можна висушити. Коль, один корж. Це що, в духовці 3 часи? Да, та нахер той торт, я думав, спекти. А я тобі про що кажу? 120-150 градусів, оце сушить 2,5 часа. О, ні, лучше печення робити тут. Я би це не замарачив. Та печенье, якби вона зробила це печенье, знаєш, як меду. От, кстати, вкусне печенье давала от это вот сейчас Игоря мама. Вот у неё было вкусное, когда-то я готовил что-то такое, но у меня не получилась форма. У неё красивая там форма. Вот там вот вкусный рецепт. Ну, Марина. Я хочу зробити тазик оливье. Да, Марина. Марини хороші, дійсно. Я тут що ж хоч кажи, хоч мандаринки, які вкусні. Єдине, що це, я не пам'ятаю, що там мені не, все, що вона робила, от мандаринки вкусні, потім печенье якесь з кремом, безе зверху. Потім якесь ще лимонне. Лимонне. Обалденне, з орехами якесь обалденне. Морковний пирог вона давала шикарний. Потім Ну так она показывала это все с тетрадок, с ее мамой, вот именно, это не где-то, она в ютубе увидела, как ты видео скачала, и первый раз делала, я кажу, дуже вкусно. Я просто экспомню, как Надя на лавочке, если ага. Я рассказывала за те печенья, я их так ждал. Коля, ага, а Зина пришла, идея меня встретила, я вот там на машине, я на машине там сижу, а Зина... А тут уже обсирали. А Зина печенье пекла, приносила? Никогда в жизни. Такая без пекла. Никогда, а я казала. Той буде балакать, что никогда ничего не пить. Зина, спечить. Она встретила меня в машине, там сижу, она подошла, каже, глянь, что Надька мне дала. Открывай, а там такие як пыль. Забел, оце так друзья роблять, да? Ну, при чем тут друзья? А вы что, друзья? Ну, так кто знает. А ну, як, вы что, прям друзья? Не друзья. Ну, так и что? А якби Оля твоя посміялася, я б сказав, ну як то некрасиво. Ну от, а Зіна це нормально. Той, хто робить, той, хто робить. А хто не робить нічого, то в того не виходить. А
я считаю, что она это сделает на зло встречу. Нет, не буду, не хочу ничего. Я знаю, что я сделаю тут. Я знаю, что я ее крашу, я киевский, но я не делать ничего не буду. Я буду в больнице лежать. Ой, тільки скажи, вот она завтра же начне пекти. И завтра будет крем сбивать. Ой, сиди. Фату одіна і буде сидеть. Я перехрестилась, не буде. Ой, ти хрестилась, сказала. Ресниці не наклеювали, божилась. Ота, давай. Ой, брехуха. Я, Коля, в тому печенні, я горіхи положила на глаз. Там горіхи треба було, вони ж важкі, 200 градусів, чи то 200 грам. А я стакан такий набрала і ще добавила. Думаю, та хай горіхи. І воно просто не склеювалося. Ну, воно на вкус ніяк ще було. Чесно. Ні, ну воно там же ж, ну, я переборщила щось. От, от такі, як ви розказуєте, печенечка, тільки я б забрав соду. Я б зробив, вони м'якенькі, та як в Совєтському Союзі раніше робили такі м'якенькі, хороші печені. Але їх треба хередні ще робити. Кого? Пряники? Ну, якщо робити солдатам, то це треба ящик зробити. Це треба. О, мій знайомий Саша вислав деньги. Олександр Борзенко оцей. 1000 гривень тобі вислав. 1030, да, 1000. Борзенко Саша, спасибо. 1000 гривень. Куди він вислав? Для Наді? Да. А мені вислав? Да. Спасибо. Я тобі должен 5900, 6900. Спасибо. Спасибо. Так, якраз на аналізи ще буде. Спасибо. Спасибо, Саша, большое, спасибо, Надя велике, сказала. Спасибо, велике, спасибо. Вот так. Я ходила коля церкву, поставила свічки, щоб... Що я, ну як мені, ну як мені ще, ну я би, ну як мені благодарити, ну як? Это Чепенко написал, это Артур, что говорит, привет, спасибо, что показал страничку рабочую в Инстаграм. Подписалось 3 человека, с меня Магарыч. Ха-ха, твои куколки не представляют удивлять. Логотип компании, это же не состав продукции, котик это талисман. Ну, у него колбасная это, а там, короче, логотип. Я сейчас еще раз покажу. Сейчас я сниму. Вот, у него... вот такой вот, сейчас, секундочку, вот. Ой. Вот такой вот магазин. Вот такая страничка, колбаска.маркет. А логотип просто, кот такой над колбасой. Он говорит, это ж не состав продукции, а логотип просто как эмблемка, поэтому. Видно, ему писали, что у вас колбаса из кошатины. Да. Так тут же фигня осталась, 20 якета, да, це сьогодні вже пройдете. И коли ви приїдете? Я не їхати не буду. Остаетесь? О, прекрасно. Вообще, офигеть. Накупая, понимаете? Накупая мясо. Вот оно уже 3 дня стоит, уже воняет разложившимся трупом в холодильнике. И там уже 100-летняя рыба. Коля купив, взяв, сделав из матиас. Нахера, испортив матиас, взяв, положив туда лук. И все это. Это чей-то компот я открыл, пью, по-моему, Артем давал. Ну, все, воняє тухлим. Я відкриваю тухляком із холодильника. Тухляком. І це як падальщик під тухлим сидить. Ну, зато Таро буде сеанси. Чорний вігвам. Чорний вігвам, а не квартира. Там бафомеди, там ще щось. У мене вже, смотрите, ребята, як освободилось. Мене скільки розібрали всього. Спасибо огромное. Ще отут я поприбираю. У мене буде тут чистота і порядочок. Мій зайчик за філкус. Ой, зафіл, гляньте, а що він, вода в нього була. Ах ти тут сидить. Ах ти ж крак. Та-та-та. Гляньте, гляньте, бешена, бешена. Бешена якась, скажи, дивіться. Шкрак. Хе-хе-хе. Ех, падла Маша. Кракатай своєї Маша. Крокатай, Маша. Крокатами машеш. Що ти крокатами машеш, а? Гляньте, гляньте, демон, демон. Бафомет засратий. Що ти тут робиш? Гляньте, гляньте, гляньте. І назад тікать. Ах ти ж вондір.
Ах ты ж вонгер. Где ты есть? А что ты тут делаешь? Ах ты свинья такая. Ах, я тебя снимал. Ага, заглими його, заглими його, заглими його. Так що у мене взагалі очищається квартира. Зараз ще трошки попродаю обувь. Вон така хороша є, Поліна. Ще порозбираюсь. Що почем? Тапочки. Тапочки. Тут попродаю. О, це такі хороші. Ой, я не хочу продавати. Це мої варіанти. Подивлюсь, в общем. О, подлец, сидить. Охотиться, стерлец. Охотиться на мене. Я собі хожу, понимаєте, нічого не думаю, но падло сидить там. Виглядає. Так, щас я. Ванну мені туди. Був прогон спектакля. Після спектакля хочеться солі. Спасибо, Марго. Ізраїля, взагалі таке. Солі, це обалденна. Там мені завжди висилають соль. Тут ще в мене є розова. Це з Мертвого моря тут. І тебе сюди. Як це без тебе тут? Без тебе, га? Без тебе тут не обошлось. На дане свято це. Все, трошки розовий. Бачите, томатик? Як треба жити красиво. Обана. Сейчас ванну. Не отдыхать. Да, зайчик, я в ванну. Хочешь со мной? Шкрек. Бега, бега. Бега, падла. Дыра, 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 дыра. Что там? Что там? Як Бог черепаху раздавлю. Попався шкрек. Попався шкрек. Зараз двері припечатаю. Зараз припечатаю. Буде ж там за стеклом сидіти. Все. Видите, як красиво. Все прибрано, нічого нету. Це, звісно, Коля постійно бардак робить. Бардак з цими тряпками. Своими вот этими аппаратами, всякими утюгами. Ужасно, вечно расставить. Вот эти... Я с утра встаю, ребята, если бы вы видели, я с утра встаю. Вот это все убирают. Каждый день я встаю с утра, убираю вот то, убираю утюг, вытаскиваю вот эту гладильную доску, ставлю в шкаф. Каждый раз вот это делаю. Марный, кто меня не ждал, пригласили на праздники. Пусти лотки. О-о-о. Ти бачив, що за трафік було? 2,5 часа додому добираємо. Трафік? А, так, а що ви їли? Салат. Салат. Сардейки. Тати на стол накрив сардейки. Понятно. Вілька. Ти мене хоч ждав, да, Вілька? І пауза. І та сюди. Ой. А репетиция была. Снежная королева. Сегодня там же новая постановка. Но это все пока на украинском языке.
Опять это все, ноги болят после этих роликов. Завтра хоть с утра, слава богу, буду не я. Або Надя приезжает с утра. Надя приезжает. Угу. Надежда. Я сейчас видам. Да, очень вкусно, кстати. Да? Пахнет хорошо. Есть самый еще такой. Вот такой. О, боже. Что есть? Вот такой тортик. Коля, и в торты? Коля пробовал этот тортик. А, пробовал. Будешь, какой будешь? Еще я не знаю, какой есть. Давай, то какой есть. Ой. Ну, я же за рулем. Ну, наливай, я пока за столом выпью. Ну, красного чуть-чуть тебе налью. Ммм, кстати, вкусно. Это мне голубцы. Неправда. Вкусный, да? Ага. Мы вообще думали, что не едим. Мясо папа делал, но оно соленое слишком. Если хотите, разольем. Дуже соленое. Не, дуже соленое тогда не хочу. Вот это, бачишь, Коля, вот это такой салат надо есть. Так я не уже добрый, да? Что ты Света подарила мужу? Духи, сейчас вам тебе покажу. Да? Да. Духи сама. Я вчера приехала, я же никуда не выхожу сама, ладно? Сегодня вообще снег. То этот Коля забрал через мост. Меня и сотрудник. ГАИК. Андрюш, покажи, какие тебе духи купила. А, сейчас. А тебе сделаю чаек, да, Смур? Ой, бля. Еще есть перец, а? О. Да, засрался. Еще. Да. Еще перец есть. Ой, супер. Сардельки вкусные. Светлана говорит, духи, одеколон. Табачный запах. Мне нравится. Табачный? Да. Ой, точно, это табак. Мне нравится. Мне пачка сигарет. Вот это духарь, ты не куришь. Да, это я. Она так прикольно на руку, когда и такой приятный запах. И долго держится, Коль. Дай табаком. Табачка не люблю. Что, хорош. А ты какие итальянские там? Это табак, я вина, здесь я купила. А что тебе не нравится? Я просто спросила же, я спросила, у вас есть что-то запах табака? А он говорит, один единственный ездит, это и дом. Я люблю. С днем, Ангел Андрей. Да, здоровья тебе, мирного неба. Да, я компота буду. Чтобы ты всегда был с настроением, ты так молодец, всегда на позитиве. Мне нравится, что Андрей, вот, у него нема такого. Может, он бывает, когда нема настроения, но все равно он такой веселый. Мне нравится юмор Андрея. Так что, сегодня для тебя? Да сейчас что, сейчас война. Все, всегда надо быть с настроением. Сегодня Андрей Збытковый, говорит Андрей. Как на этот... На 13 ворота снимают на Западной Украине, избытки всякие делают. Андрей избытковый? Ну, я имею в виду, избытки какие-то делает Андрей. А у нас, говорю, сегодня Андрей снег выпал. И такой добирание, что не так, сынок? Дядь. А я думал, что мама спрашивает, есть ли у машины домкрат. Она хотела мне колеса поснимать, бо калитку не могла снять. У меня был такой случай, когда на Западной Украине, я 13 числа ехала на базар, мне надо было там что-то купить. И Коля был еще маленький. И я, короче, я выхожу с двора, иду пока я по улице. И вот вижу, что лежит что-то по дороге. Я думаю, господи, людина. Ну не видно, темень такая, все. Я же не знала, что вот, ну, они на Андрея калитки снимают и выбрасывают. Как, это людям? Да, делают сбытки такие, ну, на Андрея. Это где, в Западной Украине? В Западной Украине, да. А потом я долго... Ну, не выбрасывают, просто на сторону. Она снимают, короче. А я потом подошла, смотрю, это, блин, калитка. Я думала, ну, у меня... Я так напугалась, бляха. А ты думала, что? Да я думала, труп лежит. А-а-а. Ну, у нас кто в квартирах живут, пятиэтажки, девятиэтажки, то у кого Андрея, то брали, знаешь, что прятали коврик. Да. Забирали коврик. А на Кавказе, я помню, то мы брали эти черевики, снимали, кидали через заворот. Куда черевек упадет, там говорится... Сами муж, типа, да? Да. А тебе не упал? Да. Украину? Не, у меня вот так. Мы же смеялись с девчонками, мне говорится, это инопланетяне, наверное, будет. Ну, точно. Так и вышло. Так и вышло. А что тебе, Коля, не нравится? Какой запах классный. Я не люблю.
Та сейчас же так не справляются. Раньше, да, сейчас. Ну, что-то я, ну, никто уже не снимет. Мы вообще никогда не отмечали ничего. Ни Николая, никогда. Мы даже не знали, что такие проблемы. Ну, мы когда на Западную Украину приехали, там у них сильная Андрея. У них с этим Андреем, Миколой, Никола. Да, у них с этим... Противово? Николай, я же тоже самое не знала на Николая, что вот эти ложат под подушки сладости, вот эти всякие деткам, там, ничемным деткам ложат эти палочки, розги. А ты не помнишь, как Николай был маленький? Да. Все, выключайте свет, я лягаю спать. Все, да, я жду. Только свет выключили, Коля сразу под подушку, значит, лежит. Я ему помню, подарки положу. А один день я положил, думаю, что ему положить, тетрадки, клеточку, это все. А он говорит, видишь, Николай какой, он понимает, говорит, что у меня проблема по математике. Он мне даже зушит эту клеточку, только положил, говорит, под подушку. А раз приходит Коля такой, я говорю, что по математике? Открывает дневник, пятерки, ничего себе, без росписи, Коля оценки поставил. Да? А раз помнишь, как он пришел? Соби сам поставил оценки, а за учительницу да, не расписывался. А я еще расписывался. С портфелем чужим пришел, помнишь? Да. Девки портфель взял. Чей портфель? Мой, я говорю, ты что сделал? Чей портфель? А они одинаковые были. Так он не был. Да было, что ж не было. Оценки себе ставил, я помню. Любитель был, оценки себе поставил. А роспись забыл поставить. Я думаю, что за ерунда, пятерки. Ничего себе. Без росписи, да? А мы раньше делали эти росписи, брали такое на лампочку, ставили. Молоком? Поделывали, да. Яйцом там на нас водили. Делали, делали. Мы в журнале подделывали учительницы даже. Журнал воровали. Что-то они творили.